Лисик. Got мишки. Мишки. Кожна мишки. Покажи мені в камеру. Покажи в камеру. Забирай, позривай. Пішли. Ні, Полін, ти не йдеш. Так. Іду.
Рома, ти можеш, будь ласка, купити моркву? Мама, Покажи. дуже знаю, Ну, пішли ручки помиємо. Ой, пішли ручки, пісочок гралися. Пішли ручки помиємо. Ой, я знаю. Я тобі наливаю, я тобі наливаю. Так я в чисті футболці. Мама сама стила це все. Можна поставити його? Дивись, я тобі покажу. Ти береш його, закручуєш, дивись. Ну ладно, поплив. Клас! Мама, ми цілувались. А ти цілувались?
А покажи язичок. Боже, яка гарна зараз кльоп. Він тут куди візьме. Що таке? Thank